50-х роках у Радянському Союзі була поширена практика запису заборонених пісень на старих рентгенівських знімках. Такі платівки в народі називалися «музикою на кістках». Нідерландський вчений Ван Рід також звернувся до цього незвичного матеріалу. Але з іншою метою, а саме для створення живописних полотен. Голландець довгий час працював рентгенологом. Одного разу його колега попросив зробити знімок картини. Після успішного результату Ван Рід замислився над тим, які ще тонкі предмети можна просвітити рентгеном. Так почався експеримент з живими квітами. Голландець оцифрував зображення і розфарбував окремі деталі в фотошопі. А потім хтось сказав мені, що це мистецтво, сміється вчений, і я став художником. Далі Ван Рід вже створював цілісні композиції, додаючи до квітів комах і тварин. Вчений називає такі роботи біорамами. За його словами, кожен раз перед ним стоїть непросте завдання – зробити знімок так, щоб він передавав характер сцени, породжував питання, збуджував цікавість. І, звісно ж, сподівається, що в більшості випадків йому це таки вдається зробити. Ось такі незвичні мистецькі роботи можуть з'явитись, коли за справу береться вчений. Справжній, витончений живопис на кістках.